Всім привіт! Мене звати Таня і я UI-UX-дизайнер в Hello Lab. Сьогодні ми розглянемо книгу, яка заклала основу багатьом сучасним принципам юзабіліті, і це книга «Don't Make Me Think» Стівена Круга. Ця книга особливо цінна тим, що в ній немає зайвих теоретичних описів, а натомість є практичні рекомендації, які можна відразу застосовувати в дизайні. Ми поговоримо про не дуже очевидні, але важливі аспекти, які впливають на зручність користувачів, як ці принципи можуть зробити ваш продукт простішим у використанні. Ця презентація допоможе вам зрозуміти, чому простота та зрозумілість мають бути основними принципами у вашій роботі. І перше, про що ми поговоримо, це когнітивна навантаженість. Когнітивна навантаженість – це кількість інформації, яку мозок може обробити в даний момент. Це поняття навантаженості є ключовим у будь-якому дизайні. Воно стосується того, скільки інформації та завдань мозок може обробити одночасно. У дизайні, якщо надто багато варіантів або занадто складні елементи, мозок перенавантажується, що призводить до неправильних рішень або навіть відмови від подальшого використання. Наприклад, на веб-сайтах банків чи магазинів, якщо процес покупки складається з 5-6 кроків замість 2-3, користувачі можуть не довести операцію до кінця. На сайті Dropbox спрощене меню, і користувачі бачать тільки ключові функції – завантаження файлів, створення папок та перегляд документів. Це знижує кількість інформації, яку потрібно обробити користувачеві, тим самим покращуючи зручність використання. Наступний аспект, про який ми поговоримо, це ілюзія контролю. Ілюзія контролю – це переконання користувачів, що вони мають більше контролю над ситуацією, ніж насправді. Вона виникає, коли користувачі вірять, що мають більше влади над системою, ніж насправді. Іноді дизайн інтерфейсу надає фальшиве відчуття свободи чи можливостей, що може викликати розчарування. Дизайнери повинні давати користувачеві реальні можливості контролю, а не вводити їх в оману. Реальним прикладом ілюзії контролю є процес відміни підписки на сервісі Amazon Prime. Під час спроби скасувати підписку користувачі стикаються з кількома кроками підтвердження, які навмисно ускладнюють процес. Спочатку користувача запитують, чи впевнений він у своєму рішенні, потім пропонують зупинити підписку на певний період замість її відміни, а після цього наводять додаткові вигоди, щоб змусити користувача передумати. Усі ці етапи створюють враження, що користувач контролює процес, але насправді це є тактикою затримання відмови від послуг. Це є прикладом темних паттернів у дизайні, де компанії намагаються утримати користувача шляхом заплутаних або непотрібних йому дій. Наступне – це невидимі елементи, які впливають на користувача. Деякі елементи дизайну можуть бути невидимими, але вони суттєво впливають на досвід користувачів. Їхня присутність істотно впливає на сприйняття. Це можуть бути підказки, індикатори завантаження або системи зворотнього зв'язку. Деякі деталі можуть здаватися другорядними, але вони допомагають користувачам зрозуміти, що відбувається у системі, і зменшують тривогу та очікування. На сайті Google Drive при завантаженні файлу користувач бачить анімацію прогресу завантаження. Це зменшує занепокоєння користувачів і допомагає зрозуміти, що відбувається. Наступний аспект – це культурні нюанси в дизайні. Користувачі з різних культур можуть мати різні уподобання щодо дизайну та навігації. Культура користувачів впливає на сприйняття дизайну. Те, що є звичним і зрозумілим для однієї групи користувачів, може бути незрозумілим або навіть відразливим для іншої. Наприклад, кольори можуть викликати різні асоціації у західних культурах. Білий колір, наприклад, означає чистоту, тоді як у деяких східних це символ скорботи.
Платформа Taobao, схожа на eBay або Amazon, має надзвичайно насичений дизайн з численними опціями. Реклами, пропозиції – все це на одній сторінці. Для китайських користувачів це сприймається як ефективний спосіб доступу до широкого асортименту, тоді як західні користувачі можуть вважати цей дизайн перевантаженим через велику кількість елементів. Емоційні тригери. Емоційні тригери можуть суттєво впливати на рішення користувачів, навіть якщо вони цього не усвідомлюють. Що ж таке ці емоційні тригери? Це тонкі психологічні фактори, які можуть вплинути на рішення користувача. Вони часто не усвідомлюються користувачами, але суттєво змінюють їхню поведінку. Такі тригери можуть бути закладені в кольорову гаму, зображення або текст. Наприклад, використання фотографій щасливих людей може викликати позитивні емоції і сприяти довірі до продукту. На сайті Kickstarter розміщені фотографії та відео, що показують людей, які використовують продукт. І це створює емоційний зв'язок з користувачами, спонукаючи їх підтримати проєкт. До речі, зараз дуже популярна тема UGC, і багато маркетологів, SMM, вони використовують цей прийом на своїх сторінках соціальних мереж, також публікують на сайтах саме відео, фото користувацького контенту, де люди показують, як вони взаємодіють з брендами, як вони користуються додатками, і це більше викликає лояльності до бренду. Наступне – це зворотній зв'язок для навчання користувачів. Зворотній зв'язок є важливим елементом у навчанні користувачів, тому що він допомагає користувачам краще зрозуміти, як користуватися продуктом. Це може бути як миттєвий відгук про виконану дію, так і навчальні підказки, що допомагають уникнути помилок. Деталізований зворотній зв'язок не тільки виправляє помилки, а й допомагає навчитися на них. Наприклад, на платформі Grammarly після кожної виправленої помилки користувач отримує короткий опис того, чому це виправлення необхідне. Це допомагає не тільки виправити помилку, але й навчитися уникати її в майбутньому. Також це може бути, наприклад, поле вводу, коли користувач хоче зареєструватися на сайті і зробив помилку, йому підкреслюється це поле червоним і написано, що ваш емейл введений неправильно, або ви зробили там помилку і так далі. Наступне – це психологічні ефекти в дизайні. Психологічні ефекти, такі як ефект порогу, можуть впливати на те, як користувачі взаємодіють з інтерфейсом. Що ж це таке, цей ефект порогу? Це один з важливих психологічних ефектів у дизайні. Це момент, коли кількість зусиль або інформації досягає такого рівня, що користувачі приймають рішення припинити взаємодію. Цей ефект вимагає балансування між наданням достатньої кількості інформації та уникнення перевантаження. Наприклад, на сайті Netflix процес реєстрації зводиться до 2-3 кроків, що робить його простим і швидким. Цей підхід зменшує бар'єри для нових користувачів і підвищує конверсію. Ми просто заходимо, вводимо емейл, придумуємо собі пароль і вибираємо план. Все, на цьому реєстрація у нас закінчується. Чуттєвий дизайн. Дизайн часто зосереджується на візуальних елементах, але інші чуття також можуть впливати на користувацький досвід. Сучасні продукти повинні залучити більше чуттів, ніж тільки зір. Додавання звуків, тактильні відчуття або інші елементи можуть створити унікальний користувацький досвід. Чуттєвий дизайн підвищує емоційний зв'язок і занурює користувачів у процес використання продукту. На сайті Noisly звук супроводжується і взаємодією з елементами інтерфейсу. Наприклад, коли користувач вибирає звукові елементи або налаштовує їх інтенсивність за допомогою ползунків, кожна дія супроводжується ніжним звуковим ефектом, що підсилює загальний ефект від взаємодії. Звуки змішуються в реальному часі, дозволяючи користувачеві створювати персональні аудіокомбінації для різних настроїв та ситуацій. Також змінюється бекграунд,
в залежності від того, який звук ти зробив сильнішим. Це тільки один із прикладів. Це може бути також якийсь музикальний супровід на звичайному сайті або зміна бекграунду в залежності від того, що там написано, щоб підтримувати цей емоційний зв'язок. Час як фактор у юзабіліті. Користувачі можуть змінювати свої рішення в залежності від часу доби або етапу свого життя. Час доби, вік користувача або його етап життя можуть суттєво впливати на те, як сприймається інформація. Наприклад, молодші користувачі можуть швидше обробляти візуальний контент, тоді як старші потребують більше часу. Важливо також враховувати, що поведінка користувача змінюється протягом дня, що може бути вирішальним фактором для деяких видів контенту або продуктів. Наприклад, мобільний додаток Calm, що допомагає розслабитися, пропонує користувачам різні типи контенту залежно від часу доби. Зранку це енергійні аудіокниги, а ввечері це медитація для сну. І хочу також підвести висновок, що не існує єдиного правильного рішення у дизайні. Важливо бути гнучким та готовим до експериментів. Важливо мислити ширше та не обмежуватися стандартними підходами. Принцип юзабіліті – це лише інструмент, а справжній результат досягається через постійне тестування, аналіз і удосконалення взаємодії з продуктом. Кожен проєкт вартий окремого підходу, адже вдосконалення завжди можливе. І важливо пам'ятати, що головною метою дизайну є зменшення навантаження на користувача, зробивши взаємодію з продуктом максимально зрозумілою і приємною. Дякую за увагу!